Перед вами є 4 пристрої, які використовуються для створення гарного мікрокліміту в вашій оселі. Це може бути також офісне приміщення, де ви працюєте. Ці пристрої дуже корисні, адже вони виконують функції дезінфекції, очистки, осушення повітря. І вони, я думаю, зараз є дуже актуальними, тому що вони дійсно приносять користь. Це і покращить мікроклімат, і у вас буде краще повітря, і не буде мікробів, які ви можете принести з вулиці. І відповідно це зараз дуже актуально. Перед вами є очищувач повітря на основі різних фільтрів, також на основі води, де збирається пил. Є осушувач повітря, який регулює рівень вологості на комфортному для людини, адже вологість також дуже важлива для самопочуття. Є іонізатор повітря, який очищує повітря в приміщенні. І озонатор, який вбиває всі мікроби, які є. Також вбиває грибок і плісінь. Почнемо з цього очищувача повітря. Це очищувач, який використовує досить багато фільтрів. Знявши кришку, ми можемо бачити різні фільтра. Є така сіточка, яку можна чистити, мити. Це для затримки грубого пилу. Це корисно, звичайно. Є такий фільтр вугільний, який накопичує в собі жири, і він проти запахів. Тут одна частинка, от така дрібна сіточка. І там у нас є такі елементи вугілля. Третій фільтр – це HEPA-фільтр, який затримує мікрочастички, які пройшли через ці фільтри, і вони затримуються в волокнах цього фільтру. Це дуже ефективний фільтр, і повітря дійсно буде набагато краще. Ви можете тут побачити елемент, такий вентилятор, яким циркулює повітря в вашому приміщенні. Є ультрафіолетова лампа, яка також убиває мікроби, можете включати функцію ультрафіолету, якщо вам потрібно, а фільтра повинні всі бути відповідно на своєму місці. Також можна побачити, так, чи ти збоку покажеш, що там є отакий от фільтр, він служить для зволоження, і одночасно він залишає на собі такий грубий пил і залишається в воді. Так, ми вам зараз покажемо сам контейнер, як та система працює. От це дуже легко все ставиться і дуже зручно. Якісно пристрій зібраний. Закриваємо назад кришечку так само. От збоку є контейнер, куди ми заливаємо водичку. Ось сам фільтр. Ви водичку заливаєте до певного рівня. Тут є у нас пом'якшувач водички також. Ця кришка знімається, можна так і зняти. От пом'якшувач. Так він виглядає. Сюди воду ви залили, тут є поплавочок, от фіксує рівень. І потім ви сюди завантажуєте сам фільтр. Звичайно, з пакетику дістати і вставляєте таким чином його в водичку. Зверху у нас є такий великий дисплей, панель налаштування. Тут можете ви виставити якраз всі необхідні режими. Є режим стерилізації, іонізації. Відповідно, це режими якраз ті, що включають ультрафіолетову лампу або систему іонізації повітря. Також він виконує функцію зволоження повітря, тому якщо у вас приміщення сухо, відповідно краще підняти рівень вологості, щоб ви почували себе комфортно. Поруч з ним стоїть пристрій, це осушувач повітря. Він виконує тут три функції, це осушення, у нього є функція також іонізація повітря і є функція грубої очистки. Тут використовується звичайний багаторазовий фільтр, який служить для того, щоб збирався пил основний, і відповідно він забирає всю надлишкову вологу, яка є в вашому приміщенні. Також окрім того, що тут залишається пил такий крупніший, так? Коли от цей радіатор вологий, коли мокрий, так, то на ньому ще й дрібніший пил залишається, який пізніше осідає в контейнер теж. І така, може, трошки дрібніша очистка теж проходить повітря. І це також, звичайно, корисно в вашому приміщенні. Якщо у вас дуже волого, то варто поставити такий пристрій, адже при комфортному рівні вологості, звичайно, у вас не буде ніяких ні алергічних реакцій, не буде ні грибка і плісінь, які дуже впливає на наше самопочуття і здоров'я. Також деякі моделі осушувачів повітря мають вбудований вже
іонізатора, але от іонізатор, функція іонізації полягає в тому, щоб покращувати стан повітря. Крім того, там ще є дуже мікроскопічний такий ефект озонації повітря. Озонація повітря, вона покращує в тому плані, що повітря тоді не заражається різними хвороботворними там бактеріями і так далі. Але звернемо увагу, що от модулі, які стоять в осушувачах, у всіх осушувачах повітря з іонізації, вони є досить слабкі і ви їх не відчуєте. Для цього існують спеціальні пристрої іонізатори повітря, так, які призначені саме для іонізації, і там ще є другорядна така функція, як озонація повітря. Цей апарат, він розрахований до 20 квадратних метрів, і він може завжди бути включений у вас в приміщенні. Для порівняння, іонізація повітря такого приладу може в 10 раз по силі перевищувати приблизно в 6-10 раз, ніж є от модулів в осушувачах повітря. Тут створюється, тут ми бачимо таких 5 голок, є потужніші апарати. У нас на коробці можна подивитися, є апарати потужніші. Іонізація саме заряджає негативними іонами. Повітря проходить знизу, і ви можете навіть зверху відчути такий легенький потік такого повітря. Воно насичене озоном трохи, і воно, звичайно, проіонізоване. Таким повітрям бажано дихати. Ви можете завжди його тримати включений, цей апарат. І ефект буде такий, як ви вийшли на двір, і запах такий, як після грози. Він споживає небагато енергії, але принесе дуже багато вам користі. По споживанню там всього-навсього 5 Вт. Також є от такий озонатор повітря, який озонує повітря, і він вбиває всі мікроби, грибок, плісінь, навіть прибирає запахи, та, які є в приміщенні. Він же пристрій використовується, коли в приміщенні немає людей. Це досить потужний у нас пристрій. І тут йдуть у нього дві пластини. І в цій моделі у нас іде це модель на 20 мг озону. 20 грам в годину. 20 грам в годину озону. Тобто це дуже велике утворення озону. І його там буквально включати на 5-10 хвилин, і треба виходити з приміщення, щоб ви могли його очистити. І відповідно після озонації ви туди не повинні заходити там деякий певний протягом час. Протягом години, і потрібно ще провітрити приміщення. Бо, наприклад, концентрація озону з озонатора порівняно от з іонізатором, то тут близько 10 мг на годину, а тут 20 грам в годину. Тобто це в 2 тисячі разів, озонація тут більша. Але, як казав Денис, цей прилад повністю винищує запахи бактерій. Запахи винищує за рахунок того, що він пришвидшує розкладання молекул. Так, озон, він дуже сильний окислювач. Він окислює близько в 1000 разів швидше, ніж це робить кисень звичайний. І, як казав Денис, він вбиває бактерії, грибки. І навіть я бачив випадки, що просто навіть можна вивезти тараканів. Тобто всі таракани дохнуть, падають, миші, все воно здихає. Звичайно, людині категорично не можна знаходитись під час роботи цього приладу. Є пристрої також менші, вони є у нас на сайті. Ви можете подивитись, які йдуть на меншу кількість озону в годину, і відповідно ви можете підібрати під своє приміщення, до нас подзвонити, проконсультуватись. Тобто такий пристрій можна повністю використовувати, коли ви знаходитесь в кімнаті і цілий день він може працювати. Такі пристрої подібні і менші використовуються, коли вас немає в приміщенні, щоб ви себе комфортно потім почували. От такі є прилади, які вам покращать мікроклімат в вашому приміщенні, знезаражать його і зроблять набагато комфортніше. Будьте здорові!